Українські Мальдіви. Хто не знає, де це, я вам не скажу, де це. Бо ви всі приїдете сюди і нам не буде міста, де купатися. Така гарна в нас природа. А там он черепаха чи щось там було. Зараз ми подивимося. Чи то видра, чи черепаха. Не бачив? Наверно, черепаха була. Щось пірнуло, а що? Непонятно. Вже нема. Отака красотища.